До Миколаєва з'їхалося 44 команди з південного регіону України. В кожній команді 3 студенти та один тренер. Це студенти від першого курсу до статусу магістр. Попередні учасники змагалися у своїх вищих навчальних закладах. Тепер визначатимуть, хто з них поїде до Вінниці боротися на міжнародному рівні за право вийти в фінал. Початок другого етапу – 15 вересня о 10 ранку. Кожній команді буде надано один комп'ютер. Вони працюють з різними мовами програмування. В них буде близько 15 задач. Точну кількість наразі ми не знаємо, знають тільки автори задач. Вони розв'язують задачі, відправляють їх на сервер і в режимі онлайн відбувається перевірка. Тобто в 15-й годині закінчується Олімпіада, а десь близько 15-30 ми вже знаємо результати, хто переміг. Досвід роботи в команді, тому що тут поділені на команди, є конкуренти, так як, ну, це приблизно, я думаю, до фірм робочих. Чекаю нового експірінсу, щоб зрозуміти якісь нові моменти, можливо, побачити знову ж таки свої слабкі місця, щоб, можливо, у майбутньому, у наступному році вивчити саме те, що не знаєте, і, можливо, пройти кудись далі.